Плагіат, скандал на Євробаченні. Невже у конкурсі перемогла пісня української співачки Мігі Ньютон? Великий перед-контрнаступальний тур українського президента. Яку нову зброю пообіцяли партнери Володимиру Зеленському? Вибори у Туреччині. Як підробне порно поміняло лідера у президентській гонці? І до чого тут Росія? І у кінці цього відео – чорний день для російської авіації. Що насправді відбулося у небі над Брянською Народною Республікою? Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять у світі про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Європейське турне Володимира Зеленського привернуло увагу усіх світових медіа. Його візиту чекають, до нього готуються на найвищому рівні одразу у кількох країнах. Першою стала Італія, де Зеленський зустрівся із президентом Серджо Матареллою, прем'єркою Джорджою Мелоні і папою Римським Франциском. В Італії Зеленському пообіцяли продовжувати військову допомогу і санкційний тиск на Рашку. Крім того, після зустрічі із Мелоні український лідер запевнив, що є дуже важливі рішення щодо захисту нашого неба. Проте, окрім зустрічі із лідерами, наш президент не втрачає нагоди нагадати усім, хто такий Путін. Так, в ефірі італійського ток-шоу Зеленський назвав російського президента принцесою, із якою не можна вести діалог. Ми довго вирішували, бо він, як, вибачте, принцеса, не міг ніяк знайти формат, в якому б нам зустрітися. Одразу після Італії Володимир Зеленський вирушив до Берліну. Про безпрецедентні заходи безпеки та головні домовленості знає Дар'я Білан, наш спеціальний кореспондент у Німеччині. Даша, тобі слово. Катя, вітаю! Заходи безпеки, до яких вдалась Німеччина, можна справді назвати безпрецедентними. Так, у день візиту Зеленського в окремих районах Берліну перекрили рух транспорту, а вулиці патрулювали з повітря на гелікоптерах. З Рима до Берліну Володимир Зеленський прибув на VIP-літаку ВПС Німеччини. Спецборд супроводжували два німецьких винищувачі. Вже в Берліні написав Зеленський після приземлення і додав, за чим, власне, приїхав. Зброя, потужний пакет, ППО, реконструкція, Євросоюз, НАТО, безпека. Напередодні візиту Міноборони Німеччини повідомило, що уряд готує найбільший з початку російського вторгнення пакет військової допомоги Україні на суму майже 2,7 мільярдів євро. У пакет увійдуть бронетехніка, системи ППО, колісні гаубиці та інша техніка. Україна тут, як Україна – це Європа. Сподіваємося отримати усе, обіцяне вже незабаром. Проте я знаю, що під час візиту не обійшлося і без курйозів. Розкажи про це, будь ласка. Так, Катю, увагу ЗМІ привернула майже містичне співпадіння. Премія Карла Великого, яку вручили в Зеленському та усьому народу України, впала на підлогу під час слів президента про жорстокість росіян. Зеленський прокоментував це одним словом – «Russians». До речі, у Берліні на питання журналістів про те, коли почнеться контрнаступ, Зеленський відповів – ще кілька візитів і все. Відповів і полетів далі – з Берліну у Париж на зустріч із Макроном. І там теж непогані результати. По-перше, Франція пообіцяла сприяти руху України в НАТО. По-друге, Франція пообіцяла брати активну участь у післявоєнній відбудові України. І останнє, на цей час найважливіше. Франція незабаром передасть Україні десятки броньованих машин і легких танків. З Парижу в Лондон перед контрнаступальне турне Володимира Зеленського продовжилося на Туманному Альбіоні. Сьогодні Лондон, Велика Британія – лідер, коли йдеться про розширення наших спроможностей на землі та у небі. Сьогодні ця співпраця продовжиться. Зустрінуся із моїм другом Ріші. Проведемо предметні переговори тет-а-тет і делегаціями, написав президент. Подробиці цього візиту знає наша британська кореспондентка Юлія Семченко. Юля, вітаю. Привіт, Катю. Так, судячи зі всього, візит українського президента буде результативним. Отже, маємо хороші новини. Британія передасть Україні ударні безпілотники з радіусом дії понад 200 кілометрів та сотні ракет для ППО. А також почне навчати українських пілотів вже влітку. Крім того, Лондон вже зараз працює з іншими країнами над можливим наданням винищувачів F-16. Британський прем'єр Ріші Сунак заявив, цитую, «Це вирішальний момент у протистоянні України жахливій загарбницькій війні, яку вони не вибирали і не провокували. Ми не повинні підвести їх».
Нагадаю, Володимир Зеленський у Берліні заявив, що вірить в успіх домовленостей про коаліцію винищувачів на тлі своїх візитів до європейських столиць. Тому сподіваємось, що рішення про їх передачу – це лише справа найближчого часу. Другому туру виборів у Туреччині – бути. На вихідних там відбулися президентські вибори і вже є результати. Наразі лідирує чинний президент Реджеп Ердоган із результатом 49-35%. Його основний опонент Кемаль Кіличдароглу набирає 45%. І це цікаво, бо перед виборами екзит-поли прогнозували, що буде навпаки, і Ердоган у першому турі програє із 5-відсотковим відривом. Але незадовго до виборів, як стверджує турецька опозиція, у вибори втрутилася Росія, запустивши в мережу підроблене порно, нібито з кандидатом Кіличдароглу. І саме цей діпфейк вартував йому дорогоцінних відсотків. Я однозначно за кандидатуру Кіличдароглу, адже перемоги Ердогана хоче Путін. А сам діючий президент Туреччини у передвиборчій кампанії заявляв, що Росія для Туреччини так само важлива, як і США. Другий тур виборів відбудеться вже 28 травня. Як вважаєте, враховуючи все це, хто переможе на виборах у Туреччині? Напишіть у коментарях і підпишіться на канал «Україна сьогодні». До речі, про коментарі. У минулому випуску я вас просила написати, за кого ви будете голосувати на Євробаченні. Так от, серед наших глядачів рівну кількість балів набрали Польща і Чехія, а за шведів не проголосував без вас ніхто. Мабуть, через те, що всі ми вже десь чули цю переможну пісню. В українських соцмережах розгорівся скандал. Співачку Лорін звинуватили у плагіаті, мовляв, вона поцупила пісню української співачки Мікі Ньютон. Свою пісню у полоні Міка Ньютон заспівала ще 16 років тому. Вони дійсно дуже схожі. Зайдіть на Ютубі, послухайте і порівняйте. Під піснею Міки Ньютон в Ютубі з'явилися сотні коментарів, де її користувачі з усього світу вітають із перемогою на Євробаченні. Сама українська співачка досить неоднозначно прокоментувала цей скандал. Міка Ньютон раптово випустила мінусовку свого хіта у полоні і назвала її «Same Tattoo». Нагадаю, пісня переможниця Євробачення називається «Тату». Сама шведська співачка скандал не коментує. А вам як? Вбачайте плагіат? Напишіть у коментарях. Цей день настав. Росія, росіяни та путінські олігархи почали фінансувати відбудову України ще до офіційного проголошення Путіним капітуляції. Подробиці гучної справи вже знає наш спеціальний кореспондент із Північної Америки Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто. Привіт, Катю. Можемо говорити про те, що Департамент юстиції США ухвалив історичне рішення. Передачу на потреби України конфіскованих активів російських олігархів. Зокрема, Генеральний прокурор США Мерік Гарленд вже дозволив першу передачу конфіскованих російських активів. Йдеться про гроші кремлівського олігарха Костянтина Малафеєва. Минулого року його звинуватили в тому, що він фінансував росіян, які сприяли сепаратизму в Криму. Це рішення дуже важливе з точки зору подальшої відбудови України. Адже сьогоднішнє погодження Генерального прокурора США дає прецедент на подальші дії. В тому числі, що тепер будь-які заморожені активи Росії можуть бути передані на користь України. І хоча сьогодні встановлено перший дозвіл на переказ Сполученими Штатами конфіскованих російських коштів на відновлення України, але він буде не останнім. На цьому окремо наголосив генеральний прокурор Мерік Гарленд. Наостанок нагадаю, що першою країною у світі, яка ввела практику конфіскації активів Росії на користь України, стала Канада. Після ухвалення спеціальних законодавчих змін у грудні минулого року тут оголосили про конфіскацію активів російського олігарха Романа Абрамовича. А наразі триває підготовка щодо передачі на користь України російського вантажного літака «Руслан». А зараз рубрика «Голоса із боліт». А вони сьогодні як ніколи радують, адже 13 травня там відбулася непересічна подія. Адже ж з неба красиво падали залізні пташки. Про це свято детально розповість Богдан Лазука. Давай. Привіт, Катю. Ти знаєш, кожен українець може дивитися нескінченно на дві речі. Перше, це як падає та палає російська авіація. Ну, а друге, це як у Z-патріотів палає в усіх пабліках. Вертольот. Все горит. Да мне так обидно. Все взволнованы, все переживают. Знаете, просто хочется плакать. Это не паника.
Нет, Кремль, он что ждет-то? Да он просто не может ничего сделать себе. Давайте будем честны, без ханжества. Нет ни инструментов, ни воли. Без перебільшення, цими вихідними сталася історична подія. Якісь добродії підбили 4 цілі повітряно-космічних сил РФ. Русня втратила 2 гелікоптери модифікації Мі-8 МТПР-1, яких на Росії налічується близько 2 десятків. Ви тільки послухайте коментар одного з льотчиків. Ставить топори Ми-8 МПТР на удаление 50 км – просто армейский идиотизм. Других слов у меня нет. Или принимающие такое решение на 15-м месяце СВО думали, что там папуасы с палками? Нет, не папуасы. А уж про то, что хлы и так знают чуть ли не поименно командиров экипажей топоров, их количество и место дислокации, то нужно было быть вообще полностью оторванным от реальности, чтобы отправить туда МТПРы. Окрім 2 гелікоптерів радіоелектронної боротьби Мі-8 було збито 2 винищувачі – Су-34 та Су-35. Особлива увага до останнього. Су-35 – найсучасніший російський літак, так би мовити, аналогів нет. Його вартість – 100 мільйонів доларів. Ми вкотре перейшли червоні лінії, а у москалів підграє, вони не знають, що робити. Поки що ми самі не знаємо, от конкретно зараз. В мае 2023 года, что конкретно это за победа, как бы, и какая она будет. Найприємніше те, що повітряно-космічні сили РФ втратили пілотів та борт-інженерів, на підготовку яких треба витратити не один рік. Гелікоптери та винищувачі були збиті аж за 50 кілометрів від кордону. Як так сталося? Версій багато. Спочатку росіяни казали про технічні несправності, потім про українські ДРГ та ПЗРК. З часом з'явилася версія про те, що українці підтягнули своє ППО кордону і збили ракетами російські пташки. Окрім цього, був варіант, що ракети випустили українські винищувачі. Ну, а мені особисто подобається версія, яку озвучив терорист Гіркін, який заявив, що російські винищувачі та гелікоптери збили перелякані російські ППОшники. Правда це чи ні, ми дізнаємося з часом. А можливо, і взагалі не дізнаємося. Але у будь-якому разі це прекрасна новина. Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні», тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!